Стой. Всім привіт, друзі! Ви на каналі магазину Самокат, з вами Лоша. Якщо ви пам'ятаєте, то декілька років тому ми з Вовою знімали відео про дуже дивний самокат, котрий був дуже дорогим і взагалі не коштував своїх грошей. Так ось, ми зібрали самокат, котрий коштує своїх грошей, але максимально дивний. І тому зараз зі мною в цьому відео буде Ноузменов, Платон і Трістан Максим. Тому, чуваки, можете починати його розпаковувати. Я схож на містера Біста. Бля. Окей. Кермо вже дуже цікаве. Ні. Це перше? Ні. Це ж та яка була. Це що, лінда перша? 62 чи скільки? Більше. Він більше в ширину. Ну коротше, зараз чуваки будуть кататися на цьому самокаті. Але ж ви впевнені, що це будуть не просто трюки. У мене є декілька трюків, котрі я хочу, щоб вони зробили. Є питаннячко. Ану. Ой, стоп, там. Можна я не буду зібратися в цьому відео? Ні, друже. А що з колесами? Ну диви, як і в тому відосі, до речі, ось тут воно буде, можете подивитися. Ой, як завжди. Там так само ми збирали колеса, були одне 110-те і 125-те. Тут, в принципі, майже те саме. Соте колесо та 115-те 12-го стандарту 30-ї ширини. Я б в ідеалі знайшов би 125-те, але я думаю, це був би перебор. Ну що, переходимо до скейт-парку? Коротше, чуваки, давайте. Я розумію, що вам треба до нього прикататися, щоб спробувати хоча б щось на ньому зробити. Тому ви знаєте, що я сьогодні буду просити вас робити певні трюки. Які самі ви, я думаю, ви можете здогадатися. Давайте, скидуйся на ЮЗФА, хто буде перший тестувати на цей самокат. Три на ножниці, раз, два, три. Хто буде перший помирати. Ой, я постійно. Ну як воно? Ні, ну типа воно дуже легко крутиться, чи от якось дуже дивно? Ну, з широким рулем взагалі легко. Ні, ну мені дуже цікаво, як Платон буде з цим справлятися. Без футболки трюки делать, щоб не порвати. Фінгера не буде. О, давай брай! Чисто розтяжечка чисто така. Такий стретчинг. Забанять відео на YouTube без футболки. У нас є білий маркер, можна його покрасити. Вона з чорним. Я лише жду, коли я буду два бара робити. Ну, зараз будемо. Оп, я знімаю. Якщо б була б єреванка з цим рулем, оце була б ідеальний самокат. Якщо б це була б єреванка. Ну, коротше, з цим рулем якось так. Він же зробив. Ну, зробив. 66. Шість. Продивися, так і давай, якщо зробиш три бара, буде непогано. Це кермо, наче, нагадує Чема Карденаса. Він також катається ось таким ось чином, ось таким ось широким рулем, і йому типу нормально. Стоп! Якщо хтось досі не зрозумів, що ми взагалі робимо, ми зібрали самокат з усього, що знайшли в магазині. Найдивніша в цьому штука – це кермо Lucky T-Bar. І найдивніше – це його розміри. 670 на 660. Так, він майже один в один. І враховуючи, що більшість широких рулей, вони йдуть максимум 61 сантиметр, ця штука дуже дивовижна в поганому сенсі. По іншим запчастинам ви точно вже бачили цю деку. Це Linworm V3 560 Neboxed дирява. Наша, так сказати, кастомна версія. До речі, ви можете подивитися відео ось тут. І третій дуже цікавий момент в цьому самокаті – це колеса. Як я і сказав раніше, ми поставили сюди те, що знайшли. Тому поставили на заднє колесо Etic Mogwai 115 на 30 12 стандарту, а спереді рандомне соте колесо. Перше, що попалося в мені в руку. По іншим запчастинам все дуже просто. Звичайна рульова, звичайна СКС, звичайна вилка, вилочка Axel Top Gun і СКС Axel Diamond. А тепер продовжуємо. Ярик, може там, не знаю, 3 віпа, 4 хіла, ну. Я ж чекаю від тебе щось цікаве. Де він лізе зі своїм ноузменалом, ну. Ось. Навіщо? Ну, от я ж сюди ж приїхав, ну, я не розумію. Це класно, трюк. Типа його неможливо зловити тупо. Класна штука, да? Це жесть. Ну я хотів, щоб вони робили такі трюки, тому що всі ці штуки робити з таким широким рулем, ну, майже неможливо. Я впервые на 12-х покатался, классно едет. Ну, а я просто рахую то, что заднее 12-е. Ну, я ж говорю. А передняя? Так какая разница на переднее, заднее? Ну да, по факту. Перше, что я хочу, чтобы вы сделали, это греб. Ну, ладно.
Вот максимально таких вот файный. Жорик, а якщо прям вот. От. Ай-яй-яй. Класно, класно, класно. Мені подобається. Класно. Ну це важко, так? Ну це важко. Це важко. Це боляче, а не важко. Давайте гребчики робити. Дайте Платону самокат. Дайте Платону самокат. А знаєте, чому ми даємо Платону самокат? Бо цей самокат не дитячий. Він від 14, типу, ну, не проходить. Ні, ну це не серйозно. Тобі треба прям ось так. Да, я хочу, щоб ви залишили сьогодні без пальців. Він застрягне, потім умре. Та я не думаю, що він застрягне. Ну, слухай, ну, типу, а ну-ка. Ну, подумаєш, один застрягне, в тебе їх 10. Ну, слухай, ну от. 20, ось. 20. Я, тут ну, можна, в принципі, поміститися. Тут можна поміститися трьома пальцями. О! Ну, не застряг палець. А ти переймався. Так, чуваки, давайте тоді переходити на наступну фігуру якусь. Я пропоную піти на ось той. На маленький? На пірамідку. На пірамідку? Так. Да. Стоп, от это. Ну, на пірамідку. Ось така. Ой, це страшно. А як там нас знову робити? Що ти ходиш? Ось так катаються максимальні професіонали. Ай, красота. Жорік, а якщо ти візьмешся максимально широко на цьому самокаті? Ось таким чином. Багато качаєшся? Ну, коротше, він не хоче скользити, він хоче ноузменово перебити просто. Хороший руль, дуже зручний. Чувак, якщо... він же настільки такий же великий, як бемерський. Що ви розуміли, бемерський кермо шириною 70, а стандарт, в принципі, скільки плюс-мінус? 70, так? Да? І, коротше, що ви розуміли? Бемерське кермо і самокатяшке кермо. Все, дякую, вибачай. По-моєму, він більше, ніж 66. Я вважаю, пора переходити до барів. Ти да. Відкрив бар-студію. Дякую. Дякую. Це я, так, да, це я. Винахідник бара. О, ці оплески для мене. Дякую, дякую. Бало. Якщо... Ти хочеш... Ура! Є кадр! Якби не зняв, ми би перезняли би. Клас. У мене, до речі, є ідея. Зараз гріпси трошки підрізати. От. Дось таких. Як тобі ідея? Платона просто розізлили, і він тебе може тепер. Да-да-да. Ууу, це цікаво. Бартвіст. Давай, я хочу, щоб ти зробив бартвіст. А, ну це... Це легко якось. Все, погоджую. Ну, давай, чувак, я пам'ятаю, ти хотів зробити трьох у два бара. Ну, мені на подкат знайомий. А куди? Дроп? Два. Фронтборд на трак. Давай, давай пофотовую фронтборд на трак. Треба оператору купити самокат. А якщо ви хочете купити трюковий самокат, то переходьте на сайт самокат.ua в посиланні під цим відео та купляйте собі самокати. Кастоми, компліти, все що завгодно. І навіть дуже багато аксесуарів. Рулі, деки, парафінчики, захист. Усе. Переміщаємось вже на фотову перілочку, щоб... Ну, коротше, ви пам'ятаєте. Бордслайд на трьох у бар. А як правильно називається цей трюк, напишіть в коментарях. Це реально? Це реально? Це реально. О!
Окей, а якщо два бара? А ну ще не пробували, не пробували. Ні, це нереально. З виліту тоді. Я просто дуже хочу, щоб ти зробив на цій штуці два бара якісь. От цікаві. Ну давай. Давайте перемістимося ще раз на великий подкат. Я просто хочу побачити цей трюк. О, це дуже класно. Окей, а тепер два бара. Ванеті. О! О! Ну, ладно, добре. Наступний раз. Ні, ну наступний раз. У нас ще кермо поживе, ми інший раз зробиш. Ну що, переходимо тепер до перилок. Сергій, що це ще за прикол такий? А що там трапилось? А я не знаю, у мене в пальці дірки якісь. Настав час трак на бар з пола. На путачок. Розвлікайся. Ну вивіз. Ти як цей, типа, знаєш, чувак, який зазивала біля магазину стройтехніки, який дав, о, цей. Так, Платон, ти казати хочеш бар ревайнд, бар ревайнд. Ну, бар три... Коротше, три бара в різну. Як це називається у нас правильному? Ну, ти зробиш це? Тобто, я дуже хочу, щоб ти це зробив. Знову роздягається. Давай ванець. Так, тепер ми трошки кастомізуємо цей самокатик. Да, обріжемо його трошки ширину. Да. Одну хвилинку. 56. Ми трошки кастомізували самокат. Як ви бачите, гріф зараз стали більш модними. Можете подивитися на цей самокат, і зараз це одна з найпопулярніших тенденцій. Обрізати гріф по ширину ладоні. Ну, ми не будемо відставати від трендів і зробили те ж саме з нашим самокатом. Це батя. Іди сюди. Ні, це дід, а це внучок. Да, це внук. Внука чуть погнула, але не розстраюйся. Банально на перило. Але перед тим, як робити борт, перило треба намастити. Гонщик. Контроль на широких рулях, він дуже великий. Тягнути фейки, ме, ноуборд слайдинг, типу, дуже легко. А що він зробив? Я спочатку думав, братись, отак ручкою, чи отак? Якщо отак, легше кидати, але за це поняла. Друже, я не хочу тебе как теряти. Ні, я не хочу його теряти. Я зробив бар на борт, борт на бар. Бар на борт. Я дуже не хочу його втрачати. Згадав слово. Бар на борт. По цій перилці це дуже жорстко, на цьому самокаті. Ні! Чувак, у мене серденько за тебе б'ється. З ким я буду в майбутньому кататися? Бар на борт не вийде, але зараз буде ще одна класна штука. Так? Да? Нам вам сподобалось. А ну давай. Боже, який же читаєм. Прораховане чисто. Тільки не читав. Інвестиція оправдана. Якщо ви хочете інвестувати свої кошти в майбутнє, інвестуйте в Жоріка. Алло? Бізнес? Ну, я планую закінчувати це катання ступами. Я, правда, хотів, щоб хтось щось зламав. В плані в самокаті, не сам зламав. Да, ви ж не подумайте, я ж нічого. Мені здається, що ось цей самокат найгірший для фінгера. По-перше, підняти ось цю штуку і вштовхнути цю дереву деку. Дуже неприємне відчуття, як мені здається. Ні, ну от, після цього він точно зробить. От. 100%. Я не була ззаді. Не буду. Реально? Давай, Олег, ти щось зробиш. Давайте. Добре. Щоб ви розуміли, на цьому самокаті дуже важко робити фейки. Ну, як мені здавалося, чим ширше руль, тим воно легше йде. Але ні, воно прям тут дуже дьоргане, його дуже незручно робити. Але я зроблю.
без приколу, це дуже важко на ньому робити фейки і різні градуси. Він на градуси дуже різкий, на фейки дуже різкий. Коротше, незручний самокат просто. І п'яткам больно. Да, до речі, п'яткам дуже боляче. Жоріка бізнес. Жоріка, як завжди, бізнес, інвестиції. Жорікоін. Ну, ось таке відео у нас вийшло. Самокат, звісно, як вам, пацани, самокат? Ну, ось такий, класний. Пацани кажуть, що самокат класний, я з ними повністю згоден. А ви напишіть, друзі, в коментарях, як би ми могли переробити цей самокат. Тому що, в принципі, все ще живе, тому, я гадаю, над ним можна трошки експериментувати. Можна 12-й стандарт наперед закинути і ноузменал на... Коротше, пишіть ваші ідеї в коментарі, ставте лайки, підписуйтесь на канал, дзвоніть дзвоник. І не забувайте купувати мерч самокатів. Футболочки чорного, білого. І чорного, і білого. Будь, чорного і білого. Ні, ходи тільки чорного кольору, не путай. А хто знав, той би сказав мені це замість Олега. Ще є кепочки, стікерпаки та браслети. І також не забувайте про українські запчастини Аксель, СКС, вилочки. Чувак, він досі живий, йому 2 роки. Тому надійні запчастинки. Усі посилання були в описі під цим відео, тому ставте лайки, кайфуйте від катання, дорогі друзі. Всім удачі і всім пока.